приємна подія, святкова подія, День прапора напередодні, День Незалежності, святкова подія. І маємо велику честь сьогодні побувати і відкрити наш краєзнавчий музей. Я перший раз тут заходив, бачив, з яким ентузіазмом тут люди працювали. Я хочу в двох словах подякувати Людмилі Івановні. Ви розумієте, ідей творчості не забереш людини, яка постійно працює над тим і постійно щось хоче нове зробити в районі. І сьогодні ми будемо очевидцями тої справи, всі можемо зайти, будемо мати таку можливість подивитися, які тут тільки не зібрані експонати. Якщо чесно сказати, є такі речі, що я перший раз сьогодні почув і побачив на свої власні очі. Ростислав, тебе ріжте? Ближче підходите. Випала така честь, Ростислав, тебе що тільки нарізати. А це самі в дусі? А що це таке, що в мене? Я не знаю, що це таке, прошу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не помилуй, владико, молимо Тебе, завітай це приміщення призначеного музею міста Буська і прожини від нього далеко сіріянський піс. Зокрема, серед них Василь Михайлович Ванько, розпорядник спадщини нашого відомого графіка Софії Карата-Корбут. Прибув, як завжди, не з порожніми руками, а з її особистими речами, шкатулочкою, годинником, ще з одною шкатулочкою, з хрестиком натільним. Дмитро Іванович Сапіга, директор видавництва «Каменя», і Роман Іванович. Просто добра людина, Шанувальник і особисто знайомий з Софією Карата-Корбут, який також не перший рік приїжджає, бо сьогодні день народження в Карата-Корбут. Перед ювілейний 89 років, на другий рік ми будемо. Бо ми цілий рік майже страждали, коли чули, що Куткові зліквідували музей. Я не знаю, чому не зреагували на це і інтелігенція, і Львівщини, і навіть ширше. Але сьогодні ми побачили, що дякуючи вчителям, все ж таки є певні стенди, є певні експонати, вони не щезли. І є надія, що і в Куткові згодом з'явиться музей. Бо Софія Петрівна сказала 20 років тому слова про те, що найголовніше не якась там слава, не честь і все решта, а цінне те, що ти зробив. І пам'ять, яка живе по тобі. Це на її могилі, на хресті, з тильної сторони вибиті ці слова. Цього музею. Так, ми ще маємо 5 хвилин, якщо можна, в підвал подивитися.